І до уваги наших глядачів. На телеканалі «Київ» розпочинається нова програма «Київ Лайв», в якій експерти та ведучі обговорюватимуть проблематику сьогодення та останні новини України та світу. Деталі майбутніх випусків розпитаємо у ведучого програми нашого колеги Владислава Красницького. Владе, доброго ранку. Доброго ранку. Знаєте, шановні, хочу сказати, доброго ранку. Найдобріше. Доброго ранку вам, Катю, Денисе. Шановні глядачі, дійсно, будемо розпочинати програму «Київ Лайв». Ця програма стартує сьогодні о 19:00. Власне, час виходу практично ми не змінювали. Якщо програма «Столиця» стартувала о 19:20, то 19:00. Потім буде блок новин. Ми практично тут нічого не змінюємо, лише обгортку. Утім, потім, звичайно, буде все нове. Якщо в програмі «Столиця» було звичним для нас запрошувати спочатку народного депутата, експерта, ми обирали кілька конкретних тем, тут буде все по-іншому. Буде більше про Київ, буде про те, що відбувається в нашому рідному місті. І ось коли глядач починає ранок з телеканалом «Київ», він дізнається, що його чекає, а коли він вже приходить додому ввечері, він бачить всю картинку. Те, що було, що буде. Так, так. Тобто і аналіз подій, і вирішення будь-яких проблем. Це будуть, звичайно, і міські теми, і загальнодержавні теми. Загалом програма розрахована на швидкий темп. Чому? Тому що зараз і телебачення, і життя тяжіють до максимум інформування. Максимум. І ось така певним чином таблоїдність допомагає глядачу і зрозуміти, що відбулося, і за допомогою експертів проаналізувати, а як далі буде, а що ж з цього буде, і загалом відпочити, аби ще й не навантажувати. Тобто це мікс багатьох, можна сказати, і стилів, і жанрів. Там буде інтерв'ю, будуть прямі включення, будуть звісно, сюжети. Така міксована програма, я так розумію, буде. Тобто це інформація, міксована з аналітикою, міксована з інтерв'ю. Цей весь такий інформаційний коктейль, звичайно, він буде готуватися, щось буде додаватися. Буде додаватися якісь рубрики, щось буде змінюватися. Будь-яка програма без змін, ну, зрозуміло, вона неможлива. Так само, як вранку по-київськи, так само і в «Київлайфі» будуть свої рубрики. Будуть вони теж удосконалюватися. І фактично вимогу глядача ми теж будемо сприймати. Тому що у нас буде пряме спілкування, це і Фейсбук. Тобто можна буде долучитися киянам та українцям до обговорення просто в студії. Можна буде зателефонувати, я так розумію. Телефон, так, він залишається незмінний. Це 223-09-71. Вже... Всі вже його вивчили на пам'ять. Звичайно. Ми спілкуємося не лише з киянами. Це і Київська область, вся Україна. До нас в програму «Столиця» були дзвінки і навіть зі Сходу. І свого часу з Криму дуже багато дзвонили, вже після навіть анексії. Тому все це залишається. Додається ще голосування у Фейсбук. На сторінці телеканал «Київ» ми будемо ставити запитання. Різні запитання будуть, можна буде і коментарі написати, і, власне, лайк, дизлайк. Голосування досить таки просте, зручне і доступне практично всім. Обов'язково доєднуйтеся до нашої сторінки у соціальних мережах, тому що ми чекаємо ще й там на ваші коментарі. Все ж таки, щодо державних тем, ми їх взагалі не будемо чіпати, чи все ж таки вони теж будуть якимось чином відображені? Окремо. Чому ще й «Київ Лайв»? Так, Київ не лише просто як місто для киян, а Київ як і столиця України. Зрозуміло, що і теми, котрі стосуються не лише суто Києва, а загалом нашої держави, ми будемо обговорювати. Поки що ми вирішили залишити о 22:15. Це стандартний час був третього блоку «Столиця». Ми традиційно його робили підсумковим, підбивали інформаційний підсумок дня, що минає. Фахові гості – це і колишні міністри, і колишні народні депутати, і чинні, тобто ось це експертне середовище о цій порі залишиться. Поки що це буде, ну так би мовити, експериментально ми будемо робити. Утім, цей час, він є і рейтинговим, дивляться, і багато є дзвінків, тому 22:15 ми залишаємо, там буде у нас таке полотно ширше, будемо більше говорити, буде більше інтерв'ю, а ось о 19:00 будемо дійсно стартувати в швидкому темпі. Тобто у нас будуть і новини району, і новини міста,
і новини країни. А поруч з цими новинами буде аналіз всіх ситуацій. Хто завітає на перший ефір? Чи відомо вже, хто з експертів буде говорити сьогоднішні проблеми? Вже відомо. Я хочу сказати, що буде стартувати мій колега Віталій Дячук. Будуть обговорювати освітню тему, будуть говорити про освітню реформу. Нехай це залишиться такою ще й певною інтригою, тому що гостей запрошуємо фахових, поважних, впізнаваних. Так що варто вімкнути і подивитися. Як щодо ніші, все ж таки, яку планує зайняти «Київлайф»? Ніша традиційна. Традиційна ніша вечірніх ефірів. Так, складно. Можливо конкурувати з більшими, потужнішими телеканалами, але ми будемо конкурувати за рахунок наших гостей, тому що вони не гірші, а можливо інколи і в рази кращі. Якщо це стосується міських тем, компетентні фахівці, це будуть, звичайно, і приходити і очільники департаментів, і заступники. Залишається традиційне наше інтерв'ю з Віталієм Кличком, традиційно ми обговорюємо найважливіше, що відбувається у місті. Ми будемо шукати цю свою нішу, так мовити, місце під сонцем, я думаю, що це нам вдасться. Тим більше можна буде на постійній основі долучитися до ефіру. Абсолютно. І додати свої запитання. Так, я ще раз хочу нагадати, що телефон працюватиме і сторінка у Фейсбук, голосування. Це ми будемо активно вже анонсувати впродовж програми, тому це без проблем можна зробити. Що ж, закликаємо всіх, 19 година, сьогодні вмикайте «Київлайф», дивіться, що зміниться у програмі, і, власне, ми вже з нетерпінням чекаємо на ці нововведення. Дякуємо тобі, Влада. Дякуємо вам.